Доброго ранку. Сьогодні в нас буде маленький марафончик. Зараз ми чекаємо і будемо бігти. Будемо ми бігти. Давайте на рахунок 5 можна буде. Зараз ми поки що чекаємо. І цифру 5 ми всі розуміємо, так? Запам'ятали 5? Чекаємо. Зараз відходжу, поки що чекаємо. Витримка. І починаємо рахувати. 1, 2, 3. Стоп! Дубль номер 2, бо хотіли побігти на цифру 3. Цифра 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці!